Кожна дитина з нетерпінням чекає новорічних свят і, звичайно, на подарунки. Представники радикальної партії на Закарпатті створили справжній святковий настрій для дітей, які лікуються в обласній дитячій лікарні. Маленьким пацієнтам вручили новорічні подарунки. Сьогодні за дорученням лідера партії Олега Ляшка ми вітаємо діток, які, на жаль, на превеликий жаль, знаходяться зараз в обласній дитячій лікарні. Вітаємо з новорічними святами і хочемо побажати, щоб вони були завжди дуже здорові і позитивні емоції, відчуття свята якраз забезпечували їм хороший настрій і вони якнайшвидше одужували. В свою чергу дітлахи дякували не лише радісними посмішками, а навіть читали вірші. Під зелену, під ялинку, ставив Дід Мороз корзинку. Ні цукерки і пакунки, ні солодощі та дарунки. І для цуцика сюрприз кістку Дід Мороз приніс. Дивні кульки на ялинці, і рожеві, і жовті, і сині. Ти вже догадався, хто між ними заховався? Дід Мороз та ще й Новий рік, побажати нам щастя встиг. Діти та їх батьки вдячні за таку увагу і за те, що для маленьких пацієнтів створюють новорічний настрій. Варто пам'ятати, що дітям важливо отримувати не лише матеріальні подарунки, а й позитивні емоції. Ми ще й даруємо емоції. Зокрема, вже 4 рази безкоштовно дітки Мукачева, Мукачівського району мали можливість переглядати нові фільми в сучасних кінотеатрах міста Тячів, міста Мукачево. Вони мали можливість бачити от завдяки голові Мукачівської міської організації Володимиру Шубцю, який надав їм таку можливість. Прекрасно. Тож вітаємо із прийдешніми святами і бажаємо діткам міцного здоров'я та якнайшвидшого одужання.